Хата, якій приблизно півтора століття, і яка, за словами господаря Андрія, належала двом хазяям – Теслям та Ковалям, які приїхали в Маліївці працювати на пана Орловського, тепер у власності його і дружини Валерії. Це власники Андрій і Валерія. Сама з Київщини приїхала сюди, коли почалась війна. Якось потихеньку почали розвиватися, купили тут будинок, якому більше 100 років. Почали реставрувати це все. І нам почало це подобатись. І вирішили якось дати нове життя цьому всьому. Тому що історія, вона повинна запам'ятовуватися і вона повинна передаватися від батька до дитини. Матеріали для ремонту хати і підсобних приміщень, кажуть господарі, використовували старовинні, а не сучасні. Тому садиба Андрія – підсилення туристичного простору, розповідає заступниця директора Малієвецького музею з наукової роботи Олена Радзивіл. Це така супертуристична родзинка. Крім того, господар, який викупив хату, дуже грамотно підійшов до самої ідеї оновлення цієї маєтності. Він не зробив, як зараз, купили стару хату, переробили, зробили супер-євроремонт. Долівка земляна. Єдине, що така новація, вона просочена льняною олією, і це певною мірою консервує її. Але там питома, автентична земляна долівка. Стіни без жодного цементу, без жодних, тільки всі природні матеріали, які використовувались теж в оздобленні стін. Крита вона черепицею. Тут прекрасне саме подвір'я, дуже гарне ландшафтне розташування. І я вважаю, що це просто перлина для нашого села і для оздоблення його. Посередині хати коптильня, що дуже нехарактерно для будинків середини 19-го, початку 20-го століття на Поділлі, каже Олена Радзивіл. Валерія розповідає, до того, як вони придбали будинок, в ньому мешкала лисяча родина, а старі дерев'яні меблі поїв шашель. Таких сусідів довелося довго позбуватися, каже жінка. Половину цих речей було тут, а половину ми привозили з різних сіл. Тобто від моєї бабусі, від бабуся мого чоловіка. Це все реставрувалося, воно все випалювалось, лакувалося. За її словами, тепер це хата-музей місцевих старожитностей. Це будинок-музей. Сюди приїжджають люди відпочивати. Можна зупинитись тут, можна такі українські столи ми робимо, накриваємо. Туристів у садибі частують автентичними стравами. Гість з Одеси Дмитро Сікорський каже, вперше за життя скуштував тут деякі місцеві старовинні наїдки. Дуже приємно здивований. Я людина, яка багато досліджує подільської кухні, бесарабської кухні. Дуже цікава, автентична страва. Андрій каже, знайомий з місцевим колоритом і місцевою кухнею. Є бажання зробити українську кухню, відновити іменно подільське. Директорка Малієвецького музею Анастасія Донець розповідає, можливо, саме ця садиба стане локацією проведення гастрономічного батлу з назвою «Зелений, білий, червоний». Ми маємо три борщі – білий, червоний і зелений. Чому б не влаштувати такого батла? Чому б не зробити такий день борщів? Із її слів, з датою влаштування борщового батлу поки не визначилися, але це станеться незабаром. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.